і ще сказати про лютневі дні, про те, що ми разом, що ми одні, що нас так мало, так відверто мало від того світу, наче випав сніг. Немов читаєш найдавнішу з книг про те, як все було, і те, як стало. І ще сказати. Я не знаю, ким цей світ робився озвучити. Таким, де слово буде знайдене для всього, що яве. Де згоджується звук, означення, побачень і розлук. Де голос розгортається. З нічого. За те, що саме так. І саме тут. За цей тривожний, гусячий маршрут, прокладений над темним межиріччям. Мій вид, мов би подив, ніби спів, як вдячний за той час, який нас звів жіночим смутом, мовчазним обличчям. Тримаємося, не знати від коли країна, та, в якій ми всі були, країна, та, що не схотіла бути замовченою, грізна і легка, така, що нас заковує, така, яку пташині скріплюють маршрут. І ще, сказати ще, наприкінці, твій голос, ніби сніг при цій ріці, немов межа між снігом і рікою. Лишається, доки хтось нас стереже. Лишається непорушно. Лише такою, як ти є. Лише такою. Я стріну тебе при воротах, Анна, на площі спокою, годину співу. Буде повільно і невблаганно надходити в небі на теплу зливу. Сприймеш нарешті дощ, як суміш, винайдено в алхімічних ретортах. Але я тебе не забуду. Чуєш? Я зустріну тебе при воротах. При брамі, незамкненій до світання. При кам'яному, німому будинку. Діти відгукуються на вітання, дивуються на незнайому жінку. При тихій брамі, оцій годині. При золотому її світінні, в любові, як у великій родині, все будується на терпінні. Прийдуть ремісники під вечір. Стануть славити жовтий камінь. Сонні жінки в домашній одежі будуть виходити з пекарні. Прийдуть і стануть попід стіною люди з дивними іменами. Важливо, щоб ти зустрілася зі мною, щоб все це сталося поміж нами. І ці години щоразу довші. І ще одна втрата або нагода. І гірко від того, що повагом з площі зникає вранішня прохолода. І легко від того, що понад дворами тихнуть кроки міської сторожі. І ще від того, що є ці брами, ці міста і ці перехожі. Світ вогнів і тісних помешкань. Світ дощів і тонкого проміння. Світ, у якому прошак найменше заслуговує на розуміння. Місто поділ і вертання. Де ти ходила, нічна тривога. Час для видиху і огортання. Несподіваного, головного.